Доброго вечора, Олег Миколаївич. Дякую за можливість спілкуватися. Говоримо про медичну реформу. Тема 100% зрозуміла річ не нова, але її обговорюють реально і на кухнях, в тому числі, не тільки журналісти, а й політики. До того, як зустрітися з вами, ми говорили з Костянтином Яринічем, як законотворцем і співавтором, і людиною, яка розділяє точку зору про те, що реформа має відбутися, щоправда, з певними там нотатками. Ми говорили з паном Чорпієм, який очолює Маловисківську центральну районну лікарню, і він як практик свою точку зору висловив. Сьогодні покликали вас, бо залишилися все-таки питання. Отже, спочатку давайте узагальнимо, наскільки це можливо, в кількох реченнях. Скажіть своє враження від медичної реформи. Треба чи ні? І в такій формі, як запропонували, чи все-таки ще десь треба щось підкоригувати? На сьогоднішній день мова йде про реформування первинної ланки системи охорони здоров'я. І навіть не скільки реформування самої галузі, скільки реформування принципів фінансування первинної ланки. Для нас це очікувана і насправді дуже потрібна тема. Ну, не скільки для нас, як для людей, які будуть впроваджувати, наскільки мені здається, що це дуже важливо для самих тих людей, які будуть отримувати ці послуги. Треба було змінювати систему, треба було замотивовувати як пацієнта для того, щоб він розумів і довіряв лікарю, і треба мотивувати лікаря, щоб він був зацікавлений в тому, щоб як найкраще надати найякіснішу медичну допомогу пацієнту, який його обрав. Оце дуже важливо. Важливі речі, які будуть спонукати дійсно рухати систему. Цікаво почути вашу позицію як посадовця від вертикалі, так би мовити, чи є якісь нюанси, які би ви все-таки міняли? Тому що і Яриніч, і Чорпій, наприклад, знаходили ті речі, які не зовсім їх задовольняють. У нас теж дуже багато питань, але, на мій погляд, вони можуть бути вирішені підзаконними актами безпосередньо під час впровадження. Зараз передбачити насправді рух і термін реалізації цієї реформи, мабуть, і неможливо. Тому вже, так би мовити, якщо вона почнеться і будуть вже певні дії на територіях, практична діяльність, тоді можна буде це все скориговувати, і тоді думки, які вже накопичені в нас, і в тому числі спілкування з народними депутатами, з лікарями практичної медицини, тоді ми зможемо просто під час вже руху відкорувати. Це не є проблемою для пацієнта, це є організаційними речами, які можуть бути швидко вирішені на рівні там виконавчих органів влади. Але і вам таке право дають, так? Впливати, так, дивлячись, як воно відбувається вже в прикладному полі, так? Так. Хтось вас чує, ви комусь можете про це говорити? Так, ми постійно спілкуємося з робочою групою, яка впроваджує Міністерство охорони здоров'я, розуміємо, що закон – це тільки загальна намальована ситуація, безпосереднє виконання буде залежати від підзаконних актів постанови Кабінету міністрів і наказів Міністерства охорони здоров'я. У нас досить активно обговорюється це на різних рівнях, в тому числі з директорами департаментів Міністерства охорони здоров'я. Вони нас чують, змінюють ситуацію, прислуховуються до нас, оскільки досвіду на місцях більше, і розуміючи, що тільки ми можемо відповісти на питання, як це можна впроваджувати, вони опираються на нашу точку зору. Це приємно насправді сьогодні, але це трохи затримує час в реалізації впровадження цієї системи. Все-таки краще якісно, ніж швидко, як мені здається, в даному випадку. Ми теж погоджуємося з тим, що краще все ж таки виважено, якісніше, впевнені, ніж спочатку робити, а потім думати, що ми зробили щось не так. Олег Миколаївич, все-таки зараз більш такі прикладні питання. От, наприклад, головний лікар Маловисківської ЦРЛ, як я вже вам говорила, ми з ним зустрічались, каже, що, і в цьому є логіка, як мені здається, спочатку треба подбати про матеріально-технічну базу і першого рівня, і другого, а потім уже і впроваджувати реформу. Бо лікар має бути конкурентно спроможний, і лікар, у якого є тільки фонендоскоп, бо він сам про це подбав, навряд чи буде мати широку аудиторію. Ну, можна погодитися з тим, що, безумовно, дуже важливим є матеріально-технічна база для галузі охорони здоров'я, для медицини. Це правильна позиція. Але в даному випадку, оскільки поступово буде розбудовуватись реформування, спочатку ми почнемо з первинної ланки. На первинній ланці важливе лише приміщення, максимально наближене до пацієнтів, максимально наближене до місця обслуговування, якоїсь діагностичної бази там немає. Це насправді ФАПи, амбулаторії, які є в сільській місцевості. А, і поліклініка для міських жителів? Ні, це вже другий рівень. Тобто перший рівень – це тільки дільнична служба, це лікар загальної
загальної практики сімейної медицини, він є менеджером для свого пацієнта, якого буде брати пацієнт. Для нього найважливішим етапом є етап лікування, для нього важливішим етапом є спрямування до того лікаря, який забезпечить лікування. Що у нас з ФАПами і амбулаторіями в області? В нас досить потужна база ФАПів амбулаторій, вони в негарному стані, але ми сподіваємося, що в наступному році, оскільки вже є рішення уряду з приводу того, що область отримує додаткових 109 мільйонів саме на розбудову первинки, ми зможемо зробити в кожному районі за наступний рік нову амбулаторію, типову, яка вам відповідає всім вимогам, і ще залишаться кошти на придбання автомобілів і відповідного оснащення, устаткування для існуючих. В тому числі частково можна буде зробити ремонти існуючих амбулаторій. Це дуже важливо з того моменту, що ви сказали. Крім того, в умовах децентралізації ми дуже сподіваємося, що створені громади все ж таки візьмуть на себе відповідальність, зацікавленість в тому, що в кожному селі і селищі нашої області був лікар і умови для лікаря. Я думаю, люди змусять це зробити. Абсолютно правильно. Оскільки вони будуть обирати собі власного лікаря, вони будуть зацікавлені в тому, що це був гарний лікар. Гарний лікар хоче, щоб йому було зручно працювати. Для цього він просто потребує елементарних соціально-побутових умов і умов для праці. Тобто це приміщення, де він може надавати медичну допомогу, ну і власне житло. Амбулаторії типові так і побудовані. Там є житло для медичних працівників і умови для прийняття первинного огляду пацієнтів. Ми тільки чекаємо на такі, чи вже можемо продемонструвати щось станом на зараз? Ми можемо продемонструвати станом на зараз, оскільки і в радянській системі це типові амбулаторії, і ті останнім часом амбулаторії, що ми вже відбудували. Земський врач? Ну, не зовсім так. Земські лікарі – це від того, що не було можливості доступності до військових фахівців. Мова йде про інше. Мова йде про те, що зараз в лікаря загальної практики сімейної медицини досить широкі повноваження. І вони мають бути, оскільки він може просто проконсультувати і порадити пацієнту, куди рухатись. Це дуже важливо. Тобто, як ми обираємо, я завжди кажу, як ми обираємо там правозахисника для себе, то таким провідником має бути і лікар для кожного пацієнта. І саме такого лікаря на первинці буде обиратися для себе кожен пацієнт. Олег Миколаївич, побудувати стіни і наповнити їх обладнанням, безумовно, це непроста справа, тому що вона дороговартісна. Але ще складніше, як мені здається, завлечь лікаря працювати у невеличкому містечку чи селищі. Бо, очевидно, ж всі мають амбіції, молоді люди, вони б хотіли, як Доктор Хаус, ходити коридорами зі скляними кабінетами. Як вам це вдається, якщо вдається? Маємо ж таку проблему. У нас дійсно є проблема кадрового забезпечення, але і позитивні приклади в області. Наприклад, там останнього разу ми відкривали в Добровіличківське відремонтовані відділення і спілкувалися з лікарями молодими, які прийшли працювати. І зараз на сьогодні це лікарня, яка укомплектована 100% лікарським персоналом, не дивлячись, що це центральна районна лікарня, розташована в сільській місцевості. Мотивація лікарів, які прийшли, дуже проста. Вони хочуть, щоб в них були зручні умови безпосередньо в відділеннях, тобто просто відремонтовані умови. Вони хочуть, щоб в них були пацієнти, які потребують їх допомоги. Тобто навантаження. І для молодого лікаря це достатньо, якщо ще місцева влада надає їм можливість житла. В даному випадку там вирішене питання. Є і гуртожиток, який тимчасово забезпечується будь-яких лікарів. І поступово кожного року вони купують квартиру для двох лікарів. І таким чином поступово залишають собі молодих фахівців. І ці фахівці розвиваються, вони непогано працюють. І вони дійсно демонструють якісні результати і конкурують вже з іншими міськими лікарнями на території нашої області. Донецький медичний виш якимось чином вирішує питання? Бо ми дуже сподівалися на це сьогодні. Чи ще рано говорити? Ще зарано говорити, оскільки, безумовно, випусків ще не було, тільки працює два курси, вони поступово розвиваються, в наступному році вони підуть на клінічні кафедри, тобто, відповідно, їх персонал, ті лікарі, які викладають безпосередньо в Донецькому національному медичному університеті, вони будуть практичними лікарями, вони будуть біля ліжка пацієнта за специфікою навчання в медичних вишах. Відбувається так, що лікарі практичної медицини, клініцисти, вони хоч і є викладачами, вони присутні на клінічних базах. Сьогодні широко активно обговорюється питання створення цих баз. У нас є така можливість запропонувати їм такі клінічні бази, і їх фахівці разом з студентами прийдуть. Безумовно, ще через два роки, коли їм буде там четвертий-п'ятий курс, ці лікарі, ну, ще студенти зможуть вже бути присутніми і допомагати лікарям. Це теж частково вирішує питання. Ще через два роки, після закінчення вищого медичного університету, вони зможуть працювати безпосередньо в нас. Я впевнений, що багато з них залишиться в нас. А можна їх уже вербувати зараз? Можна, і в нас є досвід, в тому числі в місцевих адміністраціях, як один із напрямів, коли вони вже купують інших випускників, в прямому сенсі купують, тобто оплачують їм інтернатуру,
за тим фахом, яке потребує район. Такі є випадки в багатьох районах нашої області, коли місцева адміністрація просто закладає кошти під фах лікаря, якого не вистачає в центральній районній лікарні, і молоді лікарі з задоволенням йдуть, отримують оплачувану вже інтернатуру за умови, що вони повернуться і відпрацюють декілька років безпосередньо в тій центральній районній лікарні, в тому районі, який замовив такого спеціаліста. Ця практика може бути підхоплена і громадами, правда? Безумовно, це має бути. Громада має бути зацікавлена в якісному лікарю, і ми вже говорили про те, що лікар буде теж зацікавлений. Лікар насправді прагне, щоб в нього була достатня навантаження, щоб він міг працювати, реалізовуватись як фахівець. І наостанок, тому що час наш завершується зустрічі, як обрати серед тих лікарів, які пропонують свої послуги, пацієнт має? Тобто це виключно на позиціях подобається, не подобається, чи, не знаю, спитати в когось, ну от як обрати? Дуже гарне практичне питання. Ну, по-перше, треба сказати про те, що з початку року не потрібно швидко бігти до лікаря, обирати, підписувати декларації саме заради декларації, тобто умови вибору лікаря. Це можна буде зробити в будь-який час, під час реального необхідності звернення до лікаря, за якоюсь медичною допомогою, чи якоюсь довідкою. Чи боятись не треба, що раз у мене немає угоди, я ні з ким. Немає, не потрібно. Угу. Буде проавансовано наперед фінансування галузі, тому цих проблем хвилюватись не потрібно і ажитувати, що треба одразу вибрати лікаря, або закінчиться лікарі, чи не вистачить там комусь кількості, не потрібно. Треба всіх заспокоїти, це може вирішуватись в звичайному режимі. Ну, безумовно, я думаю, що спочатку пацієнти будуть обирати лікаря безпосередньо за зовнішнім виглядом і первинним враженням, сподобався, чи сподобався, оскільки пацієнти насправді не розуміють, які технологічні моменти має робити лікар, і це відбувається абсолютно суб'єктивно. Оцей лікар начебто краще, то я до нього звернуся, і хай він мене супроводжує. Потім з часом, враховуючи мотивацію, що якщо буде якийсь випадок, який не задовольнить пацієнта, пацієнт, підкреслюю, буде можливість декілька разів переобрати лікаря. Тобто пацієнт зможе змінювати свою позицію протягом року, обирати собі нового і нового лікаря, поки не визначиться про те, що цей лікар дійсно є досвідченим, а не просто гарним на сприйняття, і він зможе дійсно завершувати всі етапи направлення, скерування на достатньо інший рівень, високий для лікування, і з гарним результатом, оскільки він все одно буде спостерігати медичний маршрут цього пацієнта протягом життя цього пацієнта і власного спілкування з ним. Тоді сама система врегулює ситуацію і буде можливість, дійсно, пацієнт має після того розуміти, що цей лікар хвилюється за цього пацієнта і хоче і намагається покращити свою якість для того, щоб постійно пацієнт обирав саме його. Тобто це тільки питання практичного досвіду? Це практичного досвіду, практичного часу, і тут ніяких немає таких. Окрім пацієнта, який наглядає, умовно кажучи, за своїм лікарем і задоволений або ні, хто ще буде спостерігати за практикою? Тому що я знаю, що є така можливість у лікарів приватну практику мати і, скажімо, медсестра, санітар, ну, якісь там певні вимоги, і працює людина. Все-таки це ж, ну, це серйозніше, ніж, наприклад, перукар, так? Ну, відросте коли що, а тут же ж все-таки Ситуація в тому, що насправді жоден лікар не намагається і зараз там створити гірше щось для пацієнта. Просто в нього з'являється мотивація. Мотивація абсолютно матеріальна, враховуючи те, що його заробіток буде залежати від кількості пацієнтів, яким він реально надав якісну допомогу. Навіть не з приводу того враження, там обрали, не обрали. Просто пацієнти, які будуть відчувати, що випадок звернення не завершується реальним позитивним результатом або одужанням, вони просто будуть обирати собі іншого лікаря. Таким чином, сама система в умовах конкурентності визначить найбільш якісних лікарів. В світі десь є така практика? Да, ми зараз використовуємо модель Великої Британії, те, що зараз прийнято Верховною Радою України, це діюча в світі модель Великої Британії, яка була спочаткована в Великій Британії, зараз вони й досі роблять так, але ця модель, вона широко використовується в інших країнах Європи. Я вам дякую за розмову сьогодні. Будемо разом з вами здійснювати реформи і як пацієнти, і як журналісти. І, очевидно, до зустрічі, бо тема ця ще буде довго топовою. Дуже дякую, бажаю здоров'я.